це будівництво, це забудова. Немає ні державного акту на земельну ділянку, немає проєкту, немає дозволу. Тобто всі документи відсутні. Замість цієї будівлі повинна знаходитися звичайна земельна участок. Звичайна. Це земельний участок, виходить, це є золотий запас цього району. І він повинен охоронятися законом. Тут же так же, на цій гостиниці. А звелись час місце для продавання ритуальної атрибутики. Що таке ритуальна атрибутика? Зверху люди відпочивають в гостиниці, а знизу людей хоронять, вінки продають. І все, извините мене, для проводу чоловіка в останній путь. Цього бути не повинно, це не має права. Согласно закону, чинного законодавства, бюро ритуальної атрибутики повинно знаходитися віддільно від території, там, де проживають люди. Не наводіть їм ні на який... моральної і матеріальної рани.